Зрубав дерево, посади два. Саме таким бачить кредо лісника той, хто і сам все життя пропрацював у лісовому господарстві. Ілларіону Маковському скоро виповниться 90, і свого часу він неабияк здивував казахів. Нині живе у Прилуцькому і досі переконаний, аби працювати у лісі, потрібно його любити. А ще переробляти тут, в Україні, а не вивозити за кордон. Іларіон Миколаєвич зустрічає нас біля свого обійстя. Чоловікові майже 90 років, і все своє життя він присвятив лісу. Спочатку у Казахстані, потім на рідній Волині. Однак почалося все набагато раніше, в дитинстві. Тоді, коли маленький хлопчик Іларіон чимчикував поміж дерев і слухав розповіді батькового дядька-лісника. Тоді і полюбив природу раз і на все життя. Після закінчення Львівського лісотехнічного інституту поїхав з дружиною у Казахстан. Спочатку був старшим лісничим, а згодом і директором тамтешнього лісгоспу та лісопереробного заводу. Ось ті сосни, котрі височіють в далекому Казахстані, це слід, котрий залишив Іларіон Маковський на схилах Алтайських гір. Ніколи той край не бачив сосен. Росла лише ялиця, береза та осика. Великі площі взагалі були незаліснені. Чоловік пригадує його бажання засаджувати схили гір соснами. Науковці тоді дуже розкритикували, мовляв, нічого не вийде, клімат не той. Але дружина поїхала, вона сама волинячка з Турійського району, поїхала, там і дядько робив лісником в Ковальському лісхозі, і привезла мені пригорщу насіння сосни. Я її висіяв, і в 59-му році я посадив 28 гектар сосни в тому регіоні, де ніколи і не росла сосна. Іларіон Миколаєвич зізнається, бачити, як височіють оті волинські сосни в далекому Казахстані, нагорода куди більша, ніж будь-які грамоти чи ордени. В 63-му році чоловік повернувся на Волинь. Спочатку головним лісничим, потім головним інженером, а згодом близько 15 років очолював Камінь-Каширський держлісгосп. Каже, в ті часи чи не кожен лісник дотримувався принципу «зрубав дерево, посади два». Кожного року в лісгоспі висаджували не менше 1000 гектарів молодого лісу. Ліс – це дуже складний, я сказав би, природний об'єкт. Це не вертикально стоящі дерева, а це комплекс біологічний насаджень, які треба відтворювати. Ліс є об'єктом непреривної дії, і до нього треба відноситися з пошаною, і не можна його, а я назву так, гвалтувати, тому що це до добра не приводить. Обурює пана Іларіона і те, що за останні десятиліття в Україні вщент занепала лісопереробна промисловість. Чимало деревообробних комбінатів просто розвалені, а потужна переробка деревини, в тому числі і низькосортної, чомусь нікого у владних кабінетах не цікавить. Це сировина, яку ми виробляємо, яку ми повинні переробляти, давати продукцію з додатковою вартістю. Ніхто не піднімає це питання ні зверху, ні внизу. Підіть в магазини, де висококласні продається меблів, везуть з Польщі, з других країн. Я пам'ятаю ці роки ще зразу після десь 93-94, коли в нас була вже знищена 95-й рік деревообробна промисловість в цілу в країні, на Волині в тому числі. Як дивани везли з Польщі, саме кльопи, зразу за границею. Стояли наші люди, клепали дивани і везли сюди. А ми що мали, знищили. Хіба це нормальне явище було? Хіба це нормально? Колишній лісівник переконаний, Україна мусить не збувати сировину за кордон, а переробляти її у своїй державі. Таким чином давати людям роботу, а не змушувати їх виїжджати і шукати кращої долі. Повинні використати, дати людям робочу. А ви знаєте, скільки робили? Ківерцівський док. Більше 1000 чоловік працювало. В Камінь-Каширському лісхозі, коли я був директором, 1100 чоловік працювало. Це із підсобним господарством, там десь чоловік 50-60 працювало. Ми давали роботу. А зараз ви дивіться, де, візьміть Ківерцівський лісхоз, там теж десь 700-800 чоловік
ліскозах, який мав імені Леніна, орден Леніна. А зараз поїдьте, подивіться, там 100 чи 150 чоловік працює. І хоча сам Іларіон Миколаєвич вже давно на заслуженому відпочинку, переймається проблемами лісового господарства навіть на пенсії. Він регулярно пише посадовцям листи та звернення з надією, що таки схаменуться. Олена Лищук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.